138 нових хворих на коронавірус лише за добу. Це оновлені дані від Міністерства охорони здоров'я України. Станом на 10-ту ранку у нас загалом зафіксовано 942 підтверджених випадки хвороби. Померли 23 людини. А от кількість пацієнтів, які одужали, тримається другу добу на позначці 19. Найбільше недужих у Києві та області разом 250, на Буковині 171 хворий і 114 заслаблих на COVID-19 на Тернопільщині. Єдиним регіоном, де хвороби поки що не виявлено, залишається Миколаївщина. Щоправда, там півдесятка жителів чекають на результати аналізів. Водночас урядовці не приховують, що коронавірус в Україні лише набирає обертів і пік епідемії попереду. Орієнтовно він припаде на другу і третю декади квітня.